24 грудня 2015 року Балтська районна державна адміністрація проводила засідання конкурсної комісії, очолив яку Валерій Желіховський, на визначення кандидатури на посаду головного лікаря комунальної установи «Балтський районний центр ПМСД». Пропонуємо переглянути роботу засідання без коментарів. Я пропоную зараз запросити двох претендентів на посаду, оголосити процедуру проведення, бачення таке. Певна презентація, самопрезентація, розуміння, чого я туди йду, що, власне кажучи, я там маю робити. Після цього переходимо в площину питання-відповіді. Питання всі задали, дякуємо, заходить інший претендент, аналогічно, після цього кожен член... То визиваємо по одному? Ні, спочатку обоє, можливо, у них є бачення, хто хоче перший чи другий. От я особисто вважаю, що не потрібно один одному, вони зараз будуть нам розказувати. Вони не будуть присутні. Один залишиться, так, другий піде. В плані черговості, хто хоче. Гарно буде людину. Ні, по черзі. Нормально, це буде абсолютно нормально. Потім по телеку подивляться, хто що казали тут до другого. Після цього кожен свою точку зору висловив, ну, мабуть, ну, так, і... Ну, буде показуватись. Ні, просто якщо перша людина буде виступати, а друга слухати, то вона потім ні, слухати не буде, однозначно. Процедура власне комісії визначена наступна. Ви визначитесь, в якій черговості ви будете заходити. Буде зачитано, ну, ваше певне резюме, у вас буде можливість після цього висловити своє бачення і розуміння, чого я, власне кажучи, претендую на цю посаду, бачення перспектив розвитку галузі. Ну, після цього переходимо в площину питання-відповіді. Якщо відповіді у членів комісії завершились, ми дякуємо, заходить інший претендент, аналогічна процедура. І, мабуть, на цьому, ну, в частині спілкування все. Після цього кожен член комісії висловить свою точку зору голові адміністрації, який прийме рішення. Все приймається. Приймають. Чудово. Ви як визначаєте, хто перший, другий? Лариса Миколаївна. Ні, у мене я перша. Тобто... Я вступаю місце, я сам вступаю. Жінку. Добре. Так, прошу тобі. Можливо, щоб ми не читали коротка, ну, довідка про себе, так? Можна да? Все, да? Прочитаємо, було... прочитаємо, щоб не було нікого. Прошу. Резюме. Кадровий резерв Балтської районної державної адміністрації, анкета бажаючого працювати на посаді керівника, працівника, волонтера, структурного підрозділу райдержадміністрації. Прізвище, ім'я Шептуха Олександр Григорович, адреса мешкання, місто Балта, вулиця 50 років, жовтня, 113, номер телефону, число місяць, рік народження 15 августа 58 року, вища освіта Одеський медичний університет імені Пірогова, працює лікарем на охороні здоров'я, бажає працювати також в охороні здоров'я. Посада, на яку претендує головний лікар ПМСД Балтської районної ради. Досвід роботи в обраній галузі за значенням посади. Працюю в медичній галузі з 1978 року. Це, по суті, 22. Скільки це у нас років, виходить, 78 року? Який стаж роботи? 22 і 15. Коротше, 37 років роботи. Дата заповнення 24 грудня, тобто сьогодні. Резюме. Шептуха Олександр Григорович народився 15 августа 58-го, сидить це Балтського району Одеської області. Освіта 74-78 роки, навчався в Котовському медичному училищі Одеської області, 82-88 роки, Одеський медичний інститут імені Пірогова. Досвід роботи 78 рік, зарахований на посаду фельдшера швидкої допомоги Балтської центральної районної лікарні. 88 рік, прийнятий на посаду лікаря-терапевта для... проходження інтернатури Білгород-Дністровської центральної районної лікарні. Тобто з 88-го року має стаж лікаря. 89-й прийнятий на посаду лікаря-терапевта терапевтичного відділення Балтської ЦРЛ. 96-й переведений на посаду дільничного лікаря-терапевта поліклінічного відділення Балтської. 11-й переведений на посаду лікаря загальної практики сімейного лікаря центру ПМСД. 13-й рік прийнятий на по переводу Балтської центральної районної лікарні на посаду лікаря загальної практики сімейного лікаря. Володіння мови українська, російська. Довідкова освіта. 2003-й Харківська медична академія після дипломної освіти за спеціальністю ультразвукова діагностика
Сертифікат лікаря-спеціаліста номер такий-то. 26.10.12. Одеський національний медичний університет за спеціальністю лікаря загальної практики. Сертифікат номер такий-то. Професійні навики, володіння правовими, економічними та медичними аспектами діяльності медичних установ, планування, оснащення медичних установ, підбір персоналу, отримання ліцензії на медичну практику, проходження акредитації закладу, введення всієї необхідної медичної документації, забезпечення якості лікувального процесу, досвідчення користувач персонального комп'ютеру, додаткова інформація. 89-й рік, інтернатура в Білгород-Дністровській центральній районній лікарні, посвідчення номер таке. 13-й рік, підтвердження вища кваліфікація зі спеціальності терапія, посвідчення номер таке. 26.06.13. Підтвердження перша кваліфікаційна категорія за спеціальністю ультразвукова діагностика, посвідчення номер такета. Грудень 2014 року. Присвоєна вища кваліфікаційна категорія зі спеціальності загальна практика сімейної медицини. Сімейний стан. Одружений, маю доньку. 24 грудня цього року. Я думаю, достатньо. Тут ми бачимо копії цих дипломів, щоб не було, якщо є у когось питання і можливість бажання подивитись. Я кладу на стіл, коли, будь ласка, можете ознайомитися. Питання чи як? Ні, у вас є можливість висловити нам свою точку зору. Ну, моя точка зору заключається в тому, що якщо вийти на цю роботу, я маю начати статистики. Я маю на участки провести опитування, скільки населення, яке населення трудоспособне, яке не трудоспособне. Діти до року, беременні, інваліди, учасники АТО, ну і так далі. Я вважаю, що треба мати тісну співпрацю з місною, ну, з міськими головами, з фермерами, з руководителями якихось підприємств, які там є, для того, щоб вести профілактичну роботу на цьому участку роботи. Перша ланка, вона має займатися тільки профілактичною роботою. І якщо ми будемо правильно це проводити, то ми будемо економити багато коштів державних. Ну, я бачу це, що треба доукомплектовувати міські амбулаторії, ФАПи, постійний контроль, а де населення, тому що сьогодні перше місце бере серцево-судинні захворювання, інфаркти, інсульти, флюорографічне обстеження. Я бачу це так, що треба укомплектовувати медикаментами швидку допомогу на амбулаторіях, на ФАПах. Ну так. Оксана Григорьовна, скажіть, будь ласка, які будуть ваші перші шаги, допускаємо, на посаді головного лікаря даного закладу? Це вже сказано було. Ну, саме, от перші шаги. Ну, я познайомлюсь штатним розписанням. Весь колектив мене знає, і я колектив знаю. А вже процес роботи, будемо дивитися, як буде цей розділ проходити в районну, міську громаду. Там вже будемо совєтуватись з фахівцями по цьому питанню. Якість роботи кадрів теперішньої вас влаштовує всіх там? Ну, я вважаю, що у нас в Балті, я взагалі робив тільки в Балті, як ви бачили по резюме. У мене тільки рік Білгород-Дністровська. І я бачу, як ведеться робота в наших окружаючих районах. Якщо всі люди їдуть до нас, то я вважаю, що у нас колектив сильний і на ЦРБ, і на ПМСД. У нас сильні хірурги, у нас сильні акушер-гінекологи, у нас сильна терапія, реанімація. У нас все є. Сильні місця, ви сказали, а слабі місця є зараз? Слабі місця трошки є, як кругом. Які це слабі місця? На що треба звернути? Ну, якщо говорити про ПМСД,
Про ПМСД тільки профілактика і оснащення. Кадрова позиція? Кадрова позиція, ну, це по ходу. В даному разі я вважаю, що кадрова позиція нас влаштовує. У нас хороші кадри. По кількості і по якості? Чи по якості. По якості, а по кількості в нас не може бути достатньо кадрів. Укомплектовані всі? Неукомплектовані. Ну, неукомплектовані. Ну, треба, щоб направляли з університетів сюди спеціалістів. Треба, щоб приходили молоді спеціалісти, влаштовувати їх, создавати їм условия. Знаєте, що я дуже тісно зв'язаний з больницею. От у мене декілька питань буде по роботі головного лікаря, як вашого, тому що у нас на сьогоднішній день у Балтії є три головних лікаря, ви знаєте. Є головний лікар, ви, ну, ПМСД, потім центральна больниця і головний лікар скора допомога. Скора допомога, да? І от цих три головних лікаря зачасту працюють один проти другого. Немає злагодженості. Як ви бачите у цьому, чи ви налагодите, чи ви зможете налагодити це кольцо, зробити взаємності? Ну, у нас сьогодні швидкою допомогою налагоджена робота. Ну, я, нашої структури ПМСД. Я знаю, що є там проблеми, тому що якби я це не знав, я на своїй шкурі це спитав. Ну, я дільничий лікар на двох участках. Ревор, сьогодні ви говориться, як ви завтра будете, наприклад, головним лікарем. Як ви бачите це? Ви зумієте налагодити? Значить, треба налагодити зв'язки з завідувачами скорої допомоги, з головним лікарем ЦРЛ. Нам все одно треба буде привлекати вузьких спеціалістів, бо нам треба буде вчити наш персонал, треба вчити оказання скорої допомоги. Ми будемо на первинній ланці працювати. І це ми повинні з цими людьми працювати тісно. Друге питання. Декілька питань було по тому, що мені особисто було, я приходив, виходив аж на головного лікаря, коли треба було забрати дитину з больниці новонароджену. І медсестри просто ігнорували це. Вони там субота, там неділя, там вони, у них своє питання. Да. Я думаю, що лікар, який приймав присягу, да, він повинен працювати 24 часа в сутки. Так. Як ви думаєте, ви опять же тут же, ви зумієте налагодити відносини молодший персонал із з тими людьми простими? Я буду старатися налагодити. Дякую. Ну, питання, я так розумію, касалось компетенції головного лікаря центральної районної лікарні, але по суті питання зрозуміло. Тому що медсестра підчиняється, буде їм підчинятися. Ну, по суті зрозуміло. Тобто зробити бурлаки, а підчинятися? Ні, вони підчиняються іменно їхні, по їхній роботі. А коли було таке питання, що не можуть знайти общого, мені прийшлося звертатися до головного лікаря. Головний лікар звернулися вже головним лікарем, бо я ж не знав, що там Стременовська була. Зійшлося, прийшли на Стременовську, аж потім тільки Стременовська дала указання там медсестрі, і медсестра поїхала за дитиною. Отаке було, це дійсно в мене. І от я дуже хотів би попросити, щоб ви, як головний лікар будущий, я маю душу, оце все налагодити просто, щоб ці пояснити їм, що нема різниці, скільки. Друге питання. Дитина переламала руку, да, треба було вести дитину в Одесу. Да, лікар, цей водитель повіз сам дитину, медсестра відказалася. Такого не може бути. Ну, вона не має права. Ні, я вам кажу, що було таке. Є у нас водитель, медсестра повинна була сільської, бо тому що ви вас буде зв'язаний, ви будете зв'язаний з сільською радою, ну, з сільськими лікарами. Да. Сільська медсестра відказалася із переломом, відкритим переломом, лікар, цей водитель повіз в Одесу дитину сам. Що потрібно зробити, щоб сімейна медицина була справді сімейною? Ну, такою, якою ми в ідеалі її бачили. Нам треба працювати так, щоб до нас йшли люди, отут на первинні ланки. Ну, нам треба це, а це необхідно зробити. Як же ми будемо з ними працювати, як ми з ними не познайомимося? Нам треба на кожному амбулаторному пункті, на кожному ФАПі, в кожному селі треба знати людей, треба знати беременних, треба знати дітей до году, треба знати туберкульозних, треба знати всі хронічні захворювання. Це є такий у нас перелік, журнали є, і це ми так повинні працювати. Як на мене, то лікар сімейний, медицина має знати кожну сім'ю. Кожну сім'ю? Кожну серед сім'ї. Так, я так, так. Це так і просто. Так воно зараз і є. Зараз кожен лікар, який робить на
участкові там Пужайково, Піщані, Набєріно. Він знає, скільки населення, які сім'ї в своїх на своєму участку. А в місті це теж, а як же ж? У місті, от у мене два участка сьогодні, я їх веду. І я всіх знаю. І медсестри мої знають. Буде так, що, наприклад, мені потрібно до лікаря, я телефоную і записуюся. Так. А не приходжу і сідаю в чергу і чекаю півдня. Ну, це я не можу обіцяти, що ви прийдете в 15:15 і я вас прийму. В мене можуть бути з температурою. Та чи, чи потрібно? Да. Удосконалювати. В Європі ти прийшов собі каталончик і там вже. Ну, ми до цього йдемо. Ми вже телефони маємо всіх своїх хворих. Вложення денег, це комп'ютеризація, це, ну, це шаг. Ми до цього маємо прагнути йти, а не, значить, наполовину зробили і зупинилися. Як морально-психологічний клімат? У нас добрий клімат. Да. Керівник, значить, на місці там тепер? Ну, я вважаю, що Лариса Ніколаївна на місці, і якщо вона буде працювати далі, я б хотів цього. Більше, ніж самого себе, чи не навпаки? Ну, це вже як вибере райрада. Дипломат. Це плюс. Ви розумієте зараз той формат, то після створення міської голови, так? Да? Ну, бачення, розумієте, що залишилось. Ті залишки, так? Да? Ну, складно ще розумієте, так? Да? Де амбулаторія, як сіне сьогодні повинно обслуговувати? Складнощів буде багато, ми сіне будемо обслуговувати. Сіне – це моє село сьогодні. І вони всі встривожені були. І я їм сказав, що хто до нас буде звертатися, ми всіх будемо приймати, поки це все не налагодиться. Бачення є, так? Да? Ну, а як воно? Воно по-другому не може бути. Будуть проблеми, будуть різні неурядяці, але їх же треба рішати. Ну, я не думаю, що зараз дві паралельні структури будуть, так? І в одному приміщенні. Вони не зовсім паралельні. У кожного була своя зона відповідальності. Все одно сьогодні ще Балта, Котовський район. Тобто... Ну, функціональні відповідальності будуть однакові у нас. Що в громаді, що в районі. Зона покриття. Да, а працювати будемо на різних участках. То ми сьогодні вирішуємо питання районної. Районної, так. Ну, ви мені говориш, розказав те, що ми хотіли почути, ми все почули. І... Я думаю, що ці люди, які сидять, вони його вже добре знають, як спеціаліста, як врача, що дійсно, що достойна людина подала кандидатуру на це. Ми його вислухали. Адекватна людина. Ну, я думаю, таке резюме. Позиції і такий стаж роботи. Позиції будемо висловлювати голові адміністрації. Там що запитання задавати, я знаю Олександра Григоровича, так що. Пробувати, чи він більше знає від мене, чи ні, я думаю, що це не є коректно. Я думаю, що він більше не знає. Це, ну, дякую за комплімент. Так робить. Але це просто буде некоректно, так скажемо, наразі. Спасибі. Якщо тоді запитань немає, ми тоді вам дякуємо, ви почекаєте, запросіть Лариса Миколаївна. Олесь Антон, чи можна мені їхати в Миколаївна сама? Можете повторити. Я сижу, дивлюся, що просто стаж почався. 78. От я сижу, запомню, що 37 років стажу. Ну, тобто, ну, це показатель. Це показатель. І, грубо говоря, показатель для мене лично, то, що чоловік, несмотря вже, грубо говоря, для мене возраст, в 14 году опять підвищував кваліфікацію. Це показатель, Станислав? Так, звісно. Чоловік не сидить на місці. Стремиться. Стремиться. Воно спективу, що чоловік стремиться, йде туди. Кандидатура Стременовської Лариси Миколаївни. Претендую на посаду головного лікаря Балтського районного центру первинної медико-санітарної допомоги, щоб продовжити розпочату модернізацію з реформування охорони здоров'я на первинному рівні в перехідний період 13-20 років, впроваджувати нові методи доступності та покращення якості медичної допомоги населенню. Освіта. 85-91 роки. Одеський медичний інститут імені Пирогова. Факультет лікувальний, спеціальність лікувальна справа. 91-94 роки. Одеський медичний інститут імені Пирогова. Інтернатура, спеціальність терапія. 11 рік. Запорізька медична академія післядипломної освіти, спеціальність інфекційні хвороби. 11-13 роки. Одеський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Спеціальність державного управління за напрямом організації управління охорони здоров'я. 11 рік. Одеський національний медичний університет. Спеціальність організації управління охорони здоров'я. 14 рік.
Одеський національний медичний університет, спеціальність загальна практика сімейна медицина. Кваліфікація: магістр державного управління у сфері охорони здоров'я, організація управління охороною здоров'я, перша категорія, лікар-спеціаліст загальної практики сімейної медицини, лікар-спеціаліст з інфекційних хворіб, вища категорія, актуальні питання професійної патології. Керівництво і лідерство в державному управлінні, керівник структурних підрозділів у сфері цивільного захисту. Особисті дані: українка, дата народження 10 липня 67-го року, одружена, має двох повнолітніх дітей. Професійний досвід: з 91-го року Балська центральна районна лікарня, лікар інтернатури, так? Так. 94-2007 роки. Балська центральна районна лікарня, лікар-інфекціоніст. Надання медичної допомоги населенню в амбулаторних та стаціонарних умовах, організація кабінету довіри, робота з ВІЛ-інфікованими пацієнтами, створення реєстру, співпраця з громадськими та неурядовими організаціями в наданні медичної та соціальної допомоги хворим. 7-10 роки. Балська районна державна адміністрація, начальник відділу з питань охорони здоров'я, присвоєно 11-й ранг державного службовця. Робота законодавчими та нормативними документами у сфері охорони здоров'я та контролю їх виконання в районі. Координація та контроль якості надання медичної допомоги в районі медичними закладами з прийняттям відповідних заходів, організація діяльності районних координаційних рад стосовно медицини, співпраця з державними та громадськими організаціями, запровадження виїзних рейдів по селам району з метою раннього виявлення експрес-методами інфекційних хвороб серед соціально неблагополучних груп населення. Контроль за дотриманням санітарного благополуччя в районі. 10-13 роки. Балська центральна районна лікарня, завідуюча поліклінікою. Організація та координація роботи амбулаторно-поліклінічної служби, планова щорічна диспансеризація дорослого та дитячого населення, створення реєстрів пільгових категорій населення та їх медичний супровід. Моніторинг поширеності та захворюваності населення з винесенням проблемних питань на медичні ради. Організація проведених ремонтних робіт та реконструкції приміщень у прилеглої території поліклініки з метою покращення умов отримання медичних послуг пацієнтами. 2013 по теперішній час комунальна установа Балський районний центр первинно-медико-санітарної допомоги, головний лікар. Створення центру первинно-медико-санітарної допомоги в рамках реформування, отримання ліцензії та організації його діяльності, створення структури, підбір кадрів та їх розміщення згідно штатних нормативів, розподіл та закріплення сімейних лікарів за територіями, забезпечення проходження 100% спеціалізації лікарями та медичними сестрами сімейної медицини, матеріально-технічне забезпечення структурних підрозділів, робота з виконавчими та нормативними документами, адміністративний контроль доступності та якості надання медичної допомоги, диспансеризація населення, проведення медичних та оперативних нарад. Так, додаткові відомості. Маю 25 років безперервного медичного стажу та 8 років 3 місяці керівного стажу в сфері організації управління охороною здоров'ю. Досконало володію державною мовою та впевнено комп'ютером. Здатна швидко навчатися новим видам діяльності. Відповідальна, цілеспрямована, комунікабельна. Я подала свої документи на конкурс для того, щоб продовжити ту справу, яку розпочала 3 роки назад. Той період, який пройшов у нас, період реформування почався, один із перших в нашому Балтському районі. У нас був один з перших створений центр. До нас приїжджали за досвідом сусідні всі райони, ми ділилися цим всім. І цей період, який розрахований, перехідний період реформування до 2020 року, ми, в принципі, десь успішно вже подолали на одну п'яту. Одну п'яту, одну четверту десь є. Якщо дивитися на ті програми, так, в глобальному масштабі. Звичайно, за ці 3 роки були проблеми, великі проблеми, тому що це стосувалося і людського фактору, переламати менталітет не тільки населення, що є сімейні лікарі, але й працювати з колективом було нелегко. Тому що люди, які привикли бути участковими, конкретно свою функцію виконувати, їм прийшлося перевчатися, і перестраюватися, і роботу свою взагалі не то, що під 45, а під ці 90, а то й 180 градусів повертати так, як потрібно. Наша мета і нашої команди, в нас достатньо прекрасний колектив, який був згуртований, сильні спеціалісти, які отримали на сьогодні всю 100% спеціалізацію. Середній медперсонал також пройшов всю спеціалізацію, перевчилися. Це важкий перехідний період, коли люди навчаються і від них вимагають уже
тих завдань, які повинні виконувати сімейні лікарі, сімейні медсестри, маючи стаж. Але ми справлялися. Сьогодні я вважаю, що великим досягненням є те, що на перше 12 цього року ми 100% добилися кадрового забезпечення ФАПами. Усі ФАПи, кожне село у нас має медичного працівника. У нас за 3 роки прийшло на роботу 19 молодих спеціалістів. Це спеціалісти після медичних училищ, які проходили курс стажування на робочому місці, а потім ми тільки направляли, дивилися, на що здатна дитина, ну, я їх називаю всіх дітьми, на що здатний такий спеціаліст, і тоді тільки відправляли в самостійне робоче, на самостійне робоче місце, тому що це дуже відповідально, це важкий труд. Коли суток, дня робочого на селі немає, хоча КЗОТом передбачено робочий день, як у всіх, вихідні, як і всіх, але вимоги сьогодні населення, мабуть, і стан здоров'я вимагають майже круглодобового, цілодобового робочого стану такого. І спати з сумкою, з Червоним Хрестом, і серед ночі, серед дня. Звичайно, це велика напруга на любу людину заставити в такому режимі працювати, це важко. Але наші медичні працівники стараються справлятися. Звичайно, є багато в нас ще тих питань, в якому потрібно, тих напрямків, яких потрібно ще досконалюватися, навчатися. Ну, як кожна людина, вона живе і вчиться, набирається досвіду, особливо молодь. Тому я бачу на перспективу, я бачу, вперед повинні розвиватися центри сімейної медицини, первинна медична допомога повинна вийти на перше місце в таких сільських районах, як наш Балтський район. Жаль, звісно, що такий сильний центр, а я вважаю, в нас сильний центр створено, дуже багато зроблено, кадрове питання вирішено, це є один з моментів доступності, вирішено питання навіть комп'ютерного забезпечення. Ми своїми силами, спонсорськими, ми знаходили спільні мови і з фермерами, і з підприємцями, співпрацювали, і сьогодні кожен той, хто має працювати, працівник з комп'ютером, він сьогодні працює, але на перспективу у нас по програмі Марії Гайдар повинна вводитися технологія, по якій працює вся Європа. Так, по електронним реєстрам є багато питань, для цього потрібно, щоб кожна амбулаторія, які сьогодні не мають, мали комп'ютерну техніку, щоб вони були навчені працювати. А люди ж в селах, навіть і медики, а це інтелігенція, не всі мають комп'ютер і не всі вміють, вони бояться його просто, як колись ми боялися цих телефонів. Тому дуже багато є проблем, є над чим працювати. Звичайно, якщо всією громадою це робити і... Ну, на жаль, так получилося. На жаль, тому що я зі сторони центру, як би зі сторони колектива, що йде поділь, йде децентралізація. Але я вважаю, що це не є чимось всемірним потопом, що можна і в цих умовах працювати. Можна було, ми предлагали, пропонувала я варіант на договірних засадах. Сьогодні працює закон про добровільне об'єднання територіальних громад, і сьогодні паралельно працює закон про співпрацю територіальних громад. Так як у нас вже міська громада, і так 8 залишилося громад якби поза міською, ну це в межах району, сьогодні райони існують, ми маємо цей район. Я бачила це одним цілим механізмом, не розривати. Да, фінансування можна було закріпити по територіям фінансування. Ну, ця координаційна, контролююча, яка контролює? Це не приїхав і сказав, що там треба робити як генерал. Ні, контролююча – це методична більше допомога, підсказати, подивитися, перевірити і направити в те русло, по якому треба працювати. Тому що перше, для кого ми працюємо? Ми для людей. Не люди для нас, а ми для людей. Сьогодні ми в цьому кожен день досконалюємося, стараються наші сестри і лікарі по своїй силі, по своєму вмінню, настільки це спроможно, в межах дисципліна у нас є, є чинне законодавство, не виходити за межі, щоб не було на нас скарг. Але, ну, звичайно, без цього не обійтися, бо це є людський фактор. Є багато питань, над якими ще треба працювати, і, мабуть, поки живі люди існують соціум, то треба працювати і вдосконалюватися, і дивитися, брати краще. Краще із минулого, краще від сусідів, краще, ну, так я вважаю. Так я вбачаю це, так я старалась так працювати 3 роки. Мої справи, вони видні, хто був на наших робочих місцях, бачу, що це проходило. З бюджету на ті переміни, які відбувалися, нічого не виділялося, на жаль. Своїми силами старалися, люди допомагали, спасибі їм.
тому що підтримка від людей була. А я вважаю, якщо люди підтримують, значить люди поважають, значить ми заслужили. Хочеться, щоб розуміння було від усіх, і воно було взаємне. Ви вважаєте, що самим головним слабим місцем є вашого центру, це все-таки людський фактор? Ви назвали, що фактор людський, що кадровий і так далі. Чи якісь інші? Скрізь важливий фактор людський, найбільш слабе місце у вашому? Відсутність транспорту, відсутність того, що ми не можемо доступність зробити такої, яка вона повинна бути. В кожного лікаря повинен бути автомобіль, щоб не чекати 2-3 години, коли на виклик приїде машина, черга, а щоб він сів і поїхав. Сьогодні ми стараємося це зробити. У нас сьогодні чергують лікар і дві медсестри. Ми співпрацюємо тісно з швидкою медичною допомогою. Коли вони дають виклики, ми виїжджаємо. У нас машина чергова. Нас лікар чергує, одна медсестра залишається, лікар з медсестрою виїжджає. Ви знаєте, як вирішувати, і ви намагались вже вирішити це транспортне питання? Так, ми зверталися, що нам треба такі по нашим дорогам, треба машини двохприводні, такі як Ніва хоча б. Тому що старий газон, якому вже 35 років, він давно 3 рази повинен бути списаний, повірте, на ньому ту допомогу на село не поїдеш, він 24, він дожен 19 літрів бензину, а він 24 їсть уже. Він не рентабельний, він не вигідний. Ми економимо тої Ніви. Ніва бере 14, але вона теж там то масло тече, то ще щось. І дуже багато. Хочеться такі автомобілі, які були б і економні, і щоб вони були нам доступні, щоб ми мали чим працювати. Як сьогодні не може сімейний лікар без тонометра, слава Богу, ми закупили. 50 тонометрів купили. До Нового року всі вважають, що це великі, величезні подарунки. Настільки це важливо. Так же само нам треба і машини. Тому що поки дійде сімейний лікар на виклик, це може і година, і півтора, а на тому кінці може ще виклик бути. Це фізичний факт. З діагностичною апаратурою немає це? У нас, крім кардіографів, яких недостатньо, взагалі нічого майже немає. Ви ці питання ставите перед собою? Ставимо. Нам повинні сучасні бути фотокалориметри, ті, які експрес-методом, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі зробити, щоб діагностиці могли подивитися, чи це пілонефріт, чи це камінець іде, яку допомогу надати. У нас нема, на жаль, цього. Ми діємо тими ще піщерними методами. Тобто головна проблема – це діагностування хвороб на ранній стадії. Не можна казати, яка проблема головна. Сьогодні це головна, завтра буде інша головна. Сьогодні транспорту, а завтра діагностики не вистачає. Це всі проблеми, які йдуть паралельно, і їх треба толкати. І не одною медициною. Їх досконалювати і вирішувати ці питання потрібно. Фінансування потрібно гарне. Чи може кожна сім'я мати прямий зв'язок з своїм сімейним лікарем? Так, у нас багато сімей мають. Коли ми проводили перепис, коли створювався центр, всі участкові наші медичні сестри обійшли свої, ну, в принципі, в нас ті, що працюють в місті, вони знають своїх пацієнтів всіх, знають сім'ї, знають і проблеми сімейні навіть знають. Вони спілкуються і обходили, залишали карточки. До Валерія Анатолійовича приходили 5 разів, Катя Мединська ходила, потім вже письмо написала, казала, вже лишила, кинула. Тому що люди працюють на роботі, зустріться з кожним в робочий час, ну не зовсім. Я вже кажу, ходіть по роботам тоді, ходіть там, де люди працюють, щоб зустрітися. Зв'язок і контактні телефони. Диспансерна група мають, залишають свої телефонні контакти, лікарям дзвонять. Ну, я не бачу, що це проблемою. Лариса Миколаївна, задавав питання вашому колезі. Хочу задати і вам таке саме. Ваші безпосередні шаги, кроки от, у найближчий час. Що ви будете в першу чергу знову робити і куди направляти свої власні зусилля? Мої перші кроки, це, ну, не перші, вони продовжуючи. Післязавтра чи завтра? Післязавтра продовжувати і якісно продовжувати ту роботу, яка продовжується, не запустити її, а її треба піднімати, вдосконалювати. Плюс до того, будемо просити діагностичну апаратуру, буде діагностична апаратура, то в нас далі підуть кроки по діагностиці, да, ми будемо диспансерну групу на себе забезпечити акучеками по експрес-методу сахару. Тоді диспансерну групу можна людей не кликати, на Балту їхати, да? Коли автобуси, борсуки ходять раз в п'ятницю, лише раз в тиждень, а на місці можна приділити той сахар. Наші кроки повсякденні, вони не можуть бути ні першими, ні останніми. У медиків немає доби праці, ще в місті є, а на селі немає, вони доступні. Поки медик доступний, доти доступна медична допомога.
Всі інновації, які ми підтримуємо, я бачу перспективу в цьому. Я була на конференціях міжнародних, де виступала Великобританія, там, де більш-менш похожий і досвід можна переймати у них. Я знайомилася з їхніми методиками. Там, де електронний реєстр пацієнтів, ну сьогодні на це надіється, коли у медиків немає комп'ютерів, по електронному записуватися. Бабушка в селі чи дідушка по комп'ютеру на прийом записуватися. Якось трошки фантастично звучить на сьогодні. У нас дуже багато проблем, що не можна знайти, хто повинен першу медичну допомогу дати. Больниця відправляє в поліклініку, поліклініка відправляє в больницю. І люди просто бігають, не можуть розібратися. Яке ваше бачення? Моє бачення, що першу медичну допомогу ми нікого не відправляємо, хто попадає в руки до сімейного лікаря, поки не знімуть криз, і поки не перевірять тиск, нікого не випустять. Ну, я говорю, тому що я знаю такі питання, вже були такі у нас питання. Друге питання по кадрах. От, як ви думаєте, наші кадри, які були по селах, медсестри, вони повинні повищати свої кваліфікації? Повинні. Згідно тих положень, які є раз у 5 років, вони підвищують свою кваліфікацію. Покращення кваліфікації у нас є. У нас є онлайн. Лекції начитуються, приїжджають, ми запрошуємо сіл слухати лекції, професура, доктора медичних наук читають лекції. Притом лекції не такі, які не приміняємо в Балті, а вони доступні, вони такі, які потрібні. Сидять люди і конспектують. Є села такі, де медсестрі 70 років. Є. І вона боліє. Її хтось заміняє, підміняє на це время болезні? Чи просто так? Амбулаторії залишили, кинули на призволяще люди. Я знаю, в наші села в мене є люди, які дуже багато звертаються до посторонніх медсестрів, які вони не працюють у поліклініці. Да? Ну, вони надають допомогу, я це розумію. Як ви на це дивитеся? Чи є заміна якоїсь? От ми беремо конкретно по козацькому. Да? Є. Ну, Галина Олексіївна, да, хворіє. Вона величезна, поважна людина. Вона вже 2-4 місяці боліє. Так, вона боліє. Ми запланували щотижня виїзди лікаря. Якщо він раніше виїжджав раз на місяць по плану, зараз частіше виїжджає лікар. У них іде взаємозаміняємось із Іною Коритне. Тому що коли та йде відпустку, Галина Олексіївна виїжджала на Коритне і робила, якщо там системи в когось внутрішні, там капельниці не закінчені, вона виїжджала і продовжувала. В них взаємозаміняємось. А що у нас сьогодні, вже у нас немає молодших спеціалістів, що от людина вона поважна, вона боліє, я розумію. Ну, поважна, дійсно вона поважна, це людський фактор. І звільнити її, ми їй запропонували, чи не хочете ви на відпочинок. Вибачте, ну є і етичне питання. Ми всі будемо в такому віці, і з повагою я відношуся до таких людей, і ціню їхній досвід сьогодні. Вона каже, що буде працювати, вона ще може. А чи не бачите ви в дальнішому, щоб у вас був якийсь медсестра, яка дійсно може підміняти от, не один раз в неділю, а от кожен день може приїжджати? Хороше питання, спасибі. Навіть цю пропозицію можна підтримую. Всі пропозиції, всі, які приходять, діляться, всі. Ми всі дивимося завжди, якщо воно є в тому сенсі, воно буде працювати для людини, для людей. Чому б це не зробити? А нам це нічого не стоїть, тим більше на козацьке ходить щоденно транспорт. Не тільки козацькі, наприклад, борсуки відослати. Да. Да. Є села віддалені, туди відкомандирувати без житла, без нічого у нас немає змоги. Ми повинні забезпечити нас. Якби є проблеми, є багато проблем, які ЦРБ дуже легко зробило. Звернулася, купили їй машину легеньку. Хіба не можна звернутися до якогось фермера, щоб допомогли там закупити якийсь автомобіль маленький, який може їхати по городові? Не треба нам там Ніву бере 14 літрів. Можна якийсь Жигульок, там шістерка, п'ятерка, четверка. Ми зверталися і за комп'ютерною технікою. Ну сьогодні навіть комп'ютером деякі не можуть допомогти. Поки що кажуть, будемо думати, будемо розглядати. А може ви не до тих зверталися? Може й не до тих, раз немає результату, може й не до тих. До купила треба було змінити. Я зразу направлю до цього, до Бабанського. Ні, ну це таке. Для людина принципіально, до Скоріка, до Бабанського.
Ні, ну сьогодні це так то скари, куди вийшли. Ми сьогодні залишилися у городі, і це наші люди. А чого вони нам тут нагадали і вийшли? Можна питання? У мене питання, мабуть, такі більше лежать в суб'єктивній площині, тому що суб'єктивно зрозуміло, темою володієте, тут нема сумнівів, практично всі проблеми перераховані. Питання вашої оцінки стосунків лікар-пацієнт. Кажуть, добре слово лічить, навіть добрий погляд. Да? Ну, ваша оцінка. Я чому запитую? Тому що мені важко дати цю оцінку. Ну, на щастя, ні я, ні члени моєї сім'ї практично не стикаємося з цією проблематикою. Хоча... Чого ж не стикалися? Ви були, не раз до нас зверталися, Валерій Анатолійович. Були погані стосунки? Ні, я запитую, як ви взагалі сьогодні оцінюєте стосунки пацієнта? На перше місце майже став. На перше місце, зрозуміло. І друге питання, знову таки, не можу оперувати фактами. Принаймні, скажімо так, у нас всі чутки приходять з базара, тому можете їх в даному разі, як кажуть, опровергнути. Да? Людина йде, бере, людину призивають в АТО, вона йде, бере довідку, що її в АТО не можна, через два місяці приходить, їй треба права пройти медичну комісію, щоб отримати довідку на права. Я не можу підтвердити свої речі, я просто почув, що такі речі є. Але я думаю, що ви можете спростувати чи не спростувати. Але принаймні, ну, в даному разі озвучив. Я не знаю цього. Комісії у нас, які видають довідки в АТО і на водійські, у нас немає. Настільки сімейна медицина. Зрозумів. Спасибі, я почув відповідь. Це не наш... Не наш рівень, ми всі не вирішуємо. Це не питання. Рівень ПМСД, так? Ні, ні, це не сімейна медицина. Все, спасибо. Ну, принаймні, хочу задати питання, можливо, нам було раніше. Можу. За чужих не можу. Він ще, ну, в даному разі люди ще... Там друга структура. Просто здання одне. Так, да, там дві. Як можна вирішити питання черги на рентген? Рентген теж у нас немає рентгену. У нас тільки сімейні лікарі. Ні, не наші. Важко розібратися. Коли була наша, черг не було. Коли у нас була рентгенслужба, у нас було чітко, по часам, і ні одної скарги не було. Одна людина, якщо робить поступок поганий, це лице всієї команди. Для нас це дорого, і сьогодні це дорогою ціною, якби ми створюємося. Ми не хочемо такого іміджу, авторитету собі. Але в нас є проблема з спеціалістом, так? Да? Якими? Ну, які проводять рентген. Я не знаю, які в них проблеми. Це рівень поліклінічного відділення, я не можу сказати, які там проблеми. У нас сімейна медицина. У вас контакт, сімейні лікарі. Є, звичайно, нікому не відмовляють. Те, що от люди говорять, що ми зараз дійшли до того, що ми не можемо розібратися, зайшовши в одне приміщення, і ми не знаємо, куди нам обратитися. Реєстратура все відповідає. Вибач, приїхав від Гуліди в реєстратуру, ага, а рентген тут не роблять. А їй туди, а тут треба їй туди, а що тебе привезли не на скорі? Так, це теж питання. Що це, хто тебе привіз? А мене не покотило привіз. А де врач, який тебе мав привозити? Я той врач. А він має супроводжувати лікар, мабуть. Ну, так. Якщо дитина до року, супровід обов'язково медичний. До роботи. Медсестра, медичний працівник супроводжує. Так, важкий стан супроводжує. Ми б вас почули, що ви, от, нам дуже цікаво було почути, як ваше бачення. Да? Правильно, Валерій Анатолій сказав, що як ви дали відповідь нормально, ви бачите, ви живете цією роботою, а вже як побачите? Ну, у мене таке все-таки питання. Яка у вас галузева координація усіх оцих трьох, коли ви збираєтесь, у вас якийсь є раз в тиждень, чи раз в місяць, чи коли ви збираєтесь? Співпраця. Як ви працюєте? Як ви з поліклінікою, тою, з центральною районною лікарнею? Ви контактуєте? Тому що ви, бачу, прогрес двигаєте вперед по вашим розказам. А наприклад, та відстає поліклініка, ви мовчите про це, наприклад, чи їм десь висказуєте друг другу, тому ж самому Бурлаці, чи Нечай, чи кому хто там ще. Обов'язково висказуємо, якщо до нас є звернення, ми про те знаємо. Якщо до людей звертається, я особисто втручаюся багато, поручаю своїм помічникам. У вас і вони... є хтось координує роботу всіх цих трьох? Хорошо, я відповідаю. Так. У нас є медичні ради. Медичні ради при ЦРБ, куди нас запрошують, і ми там буваємо. Це спільна медична рада. Як вони часто бувають? Раз у місяць, планово. Це планово. Якщо є питання сьогодні і зараз треба вирішити, це телефон. Старий спосіб. Тому що чекати на рад, чекати 5 минуток, ніхто не буде. Зразу вирішується. У нас є документальний... Ваші представники в цій раді теж є, чи ні?
ваші представники, вашого підрозділу? Ну, я. А ви? Я представник, бо сімейні лікарі запрошуються, завідувачі амбулаторії запрошуються на медичні ради. Не на всі. Якщо це, допустимо, питання не стосується там нашої суміж співпраці, то вони можуть самі проводити. Якщо співпраця, ми разом засідаємо, разом вирішуємо це, свої пропозиції даємо. У нас є спільні накази розроблені, де чітко відповідаємо. Допустимо, райпедіатр, вона обов'язково працює на дитячій консультації на території, бо все-таки, хоч вони називаються сімейні лікарі, але на сьогодні все-таки вони працюють як педіатри. Маленьких діточок не ведуть до Косиновської, Мінської, а ведуть все-таки до Лівіцької, Німченко. Ну, поки немає плеяди нових сімейних лікарів. У нас є документальний за тиждень сводка, йде з ЦРЛ, хто поступив, які люди поступили, і зразу участкова сеть. Наші сімейні розібрали фамілії, вони вже знають, хто лежить на комплексі. Це відлагоджено. А все остальне в ручному режимі. Є проблема, зразу вирішуємо її. Ваше мнення по поводу кандидата Шептухи? Можна я утримуюсь від коментарів? Ні, ну, як ви? Ну, чекайте, ми два конкурсанти, а я... У міждоусобіці всередині цього здання, да, чи не буде це якесь... Там потім гноблення, так сказати, людина, що вона попиталась зайняти таку должність. Я ніколи... Відчула, щоб як вона буде гнобила? Нормальні отношення до всіх. А що в мене погане було відношення до Тетяни Миколаївни, он Станіслав Іванович працював? Що було, погане відношення якесь, предвзяти? Ні, ну претензії у вас до нього, як до сімейного лікаря, є багато чи немає? Я просто... требовательний керівник, і претензії у мене є до кожного, ну, і кожний день. Все, відповідь я пишу. Тому що роботу потрібно виконувати. Ну, що це правильно, відповідь. Запитань ще нема. І вам дякую. Бачимо, що вона готова, вона працює над собою, вона вміє говорити гарно і так далі. Да. Може дійсно не зовсім, може це нова справа. Це сімейний, і там багато ще всяких неув'язок є в цій галузі нашої медицини. Ще є взяли цей експеримент чи реформа. Зачем обсуждение ви робите відкритим для преси чи закритим? Это ваше рішення. Давайте поговоримо. Я думаю, що пресу зараз треба призупинити. Да? Ми свою думку тут вискажемо, а після того резолюцію можна включити. Резолюцію. Валерій Анатолійович, поставте на голосування. На голосування. Хто за? За що? Зараз обсудити без преси. Без преси. Все. Колеги, ми проговорили, ну, принаймні те, що почули. Кожен член комісії мав змогу висловити свою точку зору. Ну, спробую озвучити в цифрах. Нас 8 чоловік, скажімо так, 4,5 чоловіка за Шептуху, 3,5 чоловіка утрималися. І рішення приймати голові адміністрації, тому я думаю, що нашу точку зору ви з цього приводу почули. У нас все. Дякую. Конкурсна комісія прийняла рішення рекомендувати районній раді затвердити на посаду головного лікаря комунальної установи «Балтський районний центр ПМСД» кандидатуру Олександра Шептухи.